не хочете очікувати видачі карти побуту кілька місяців чи навіть років, для прискорення цього процесу є кілька варіантів, про які ми розкажемо вам в цьому відео. Тож підписуйтесь на наш канал і зберігайте собі це відео. Якщо ви подали документи, а справа не розглядається, немає виклику, щоб донести документи додаткові, децизії чи пластику, або взагалі відсутній рух у вашому кабінеті. Отримання карти побуту – це досить довготривалий процес. Хоча терміни встановлюються на законодавчому рівні, вони майже не дотримуються. Тому, перш за все, щоб пришвидшити процес видачі карти побуту, вам потрібно правильно підготувати всі документи, відповідно до вимог. Але якщо ви все зробили правильно, але ваша справа все-таки довго розглядається, для початку можна відправити лист інспектору листом або занести в канцелярію уженту. Важливо, якщо від моменту подачі документів у вас відбулися зміни, наприклад, місце роботи чи проживання, то до листа потрібно додати нотаріально завірені копії цих документів. Після цього ви повинні за кілька тижнів отримати документ – підтвердження відбору. Якщо через 2-3 тижні не відбудеться ніяких змін, потрібно ще раз надіслати листа інспектору, описавши всю ситуацію, та просити видати рішення чи карту побуту скоріше через певні обставини. Це може бути необхідність виїхати за кордон, отримання кредиту, майбутні пологи тощо. Якщо після цього ваша справа все одно не просувається, потрібно написати листа до керівництва відділу іноземців, у якому треба детально описати, коли ви надсилали документи, отримували лист від інспектора тощо. Крім того, щоб отримати позитивне рішення щодо видачі карти побуту та максимально прискорити цей процес, ви можете звернутися до фахівців нашої компанії. Зокрема, наші спеціалісти від вашого імені готуватимуть необхідні листи або ж повний комплект документів від офіційної команди юристів на території Польщі, які інформуватимуть про порушення законодавства та прострочені терміни з боку інспектора. Додадуть та скоригують вже подані документи та супроводять процес розгляду до отримання пластикової карти іноземцям. Тож, друзі, оформлення карти побуту – доволі проста процедура, але вона має деякі правила, яких важливо дотримуватись. Адже навіть незначна помилка може призвести до затримки при отриманні документа. Тому, якщо ви не хочете займатися підготовкою документів, звертайтесь до нас за телефоном в описі під відео. І ми допоможемо вам зробити все якнайшвидше та за найвигіднішими умовами.